Ясно. Рон, що ж ти так поступаєш некрасиво? В смислі? Звернувся до мене, щоб я звернувся до Раву. Я не казав, я тебе просив по твоїм каналам пробити, правда чи ні? А ти таке в письмі не розписав, блін, що... Ти до мене на похороні підійшов? Ну, що сказав? Пробив по своїм каналу, казав, що я не думав звертати, ну вже така інтересна зробити. І ти мені сказав тако. Я не думав, що прийдеться до тебе звернутися, але така ситуація, що Софія Федорівна отримала землю там-то, там-то. Обратися до Равлика, спитай, що це таке, так було? Так. Да. Ну. Я обращаюся. Ну, не Софію, а за пресекаря, я казав. Та ж це його мама. Добрий день. Добрий день. Чесно говоря, не знав. Я тебе попросив, це ж Василя, а ти все перекрутив знову по-своєму, від моєї імені, я просто від імені організації. А я написав, що до громадської організації «Братські плечі» звернувся учасник бойових дій Загородський Віктор Андрійович з проханням надати пояснення, як була надана у власність там, чи в яке користування так. Земельна ділянка Софії Володимирівні. І далі, що було написано? Що? У той час, коли залишаються невирішеними питання учасників АТО. У мене невирішених питань не було. А я не за тебе там писав далі. А вийшло, що від мене, ти розумієш? Ні, я приходжу, ти що заяву написав? Мене приходять, викликають, кажуть, а що, ми тобі не даємо землю, чи що? Я роблю, та ні, немає. Почекай, ти заяву яку написав? Що ти взагалі до мене звертався? Ні. Ну, та ж воно в мене є тут на столі. Чекай, заява, Загородський Віктор Андрійович, я до такого-то, такого-то, Ілля Тараса Анатолійовича з таким проханням не звертався. Ні, я написав, що по питанню Софії цей не звертався. Ну, перевір. Чекай, би не видно. Коротше, Вітя, ти поступив неправильно. Ну, я не знаю, просто ти то неправильно. Ти до мене... Від моєї імені, блін, я розумію, що в тебе свої там ці мутки-крутки, блін, по всьому цьому. Ну, чого мене виставляти, блін, що типа я... Ти до мене обратився? Я до міської ради маю якісь претензії, другі, треті. Я тебе попросив знати, кажу. Знай, пробийся. Ти мені сказав, напиши письмо. Ти мені сказав, я не думав, що прийдеться обратитися до тебе. Я тобі сказав, пробий через організацію свою, тобі каже, легше, чи мені одному бігати. Що ти перекручуєш? Пробий і попроси карю, щоб отримали землі і катошники. Ти взяв, написав листа. Бо я хто тебе просив? Я тебе за листа не просив зовсім. Ану, згадай свої слова. Я тобі шерка, я просив, пробий інформацію, яка є інформація, що пресакар отримав землю як атошник. Так. Получив землю хто? Його мама. Получається Софія. Його мама. У Кобилчині, скільки там все, так не знаю. Кого? Сільхозтехніки. Всю сільхозтехніку. Мені сказали, що в Кобилчині. Кобилчині. В оренду. Сільхозтехніку готувався. Бачка, я в цій інформації не володію. Чи я хотів знати? Ти пішов до мене обращався, я тобі пішов на зустріч. Яким чином, як ти переписав все, блін, Тарас, я тебе не просив писати письма і все, і що типа я виставляю, виступаю, блядь, і тим. Я тебе просив провірити інформацію. Правда чи ні? А яким чином її можна провірити, як не написати письмо? Що, обов'язково мене треба було писати, що це я? Давай. Що це я, блін, там кипіш тобою роблю, все це. А як писати? Я написав від тебе і від себе. Що він міг, що організація просить вас надати інформацію, ти. Ну, то це виходить, що ти, Тарас, іди, віддувай себе. Та при чому віддувай? Не ти, а організація. Стояти збоку, так? Не ти, а організація. А ти будеш стояти збоку і дивитися, як я з ним сварюся, чи що? Тарас, є організація. Чуєш, це неправильно. Якщо поступає якась інформація, я можу звернутися до організації, щоб прохання провірити. Це неправильний поступок.